Давайте так, сьогодні п'ятниця, тому класний бадьорий настрій – це просто must have. Отже, у нас у студії Тіана Забель, співачка. Спочатку ви подивитесь кліп, ну, тому що гарний настрій забезпечить прекрасна музика. Потім повертаємося у студію і спілкуємося. Після такого крутого кліпу повертаємося до розмови з Тіаною, тому що дуже цікаво дізнатися про загалом ідею, про зйомки кліпу, де це все відбувалося, як це було, що вийшло. Вийшов дуже такий класний, крутий результат. Дякую, дуже приємно. От, дуже рада до вас завітати у гості. От, усім доброго ранку. От, ця ідея прийшла, така історія, що є дівчина, і вона блукає у своїх коханнях, блукає у своїх почуттях, і наче утікає від себе і хоче, щоб її знайшов її любий, її принц, да, коханий. Вона блукає по пустелі, вона блукає десь от там у пісках, в пучинах. От, і він за нею, так сказати, полює. От, знімалося це у Києві. Ми ледь знайшли цю пустиню. Було дуже складно знайти це місце. От, обійшли пів Києва для того, щоб знайти. От, але я думаю, що виглядає все, я задоволена результатом, виглядає все класно. От, але також є над чим працювати у цьому кліпі, і це як перший кліп. Є ще багато роботи, тому... Так, ну про плани на майбутнє поговоримо з тобою трішечки пізніше. Зараз хочеться уточнити один момент. Тіана Забель – це проект про дівчину, яка не боїться висловлювати свої думки у своїх піснях. Вона розказує про кохання до природи, людей та навколишнього світу. Як народилося саме ось таке сприйняття творчості? Я з дитинства дуже люблю природу, я дуже люблю гуляти, я дуже люблю навідувати інші країни, дивитися різні культури. І мене дуже надихає краса природи, гарні види, гарні пейзажі. Тому від цього я маю натхнення, від цього я пишу пісні. Так, розкажи, що саме в природі тебе надихає? Мене надихає усе, все, що бачиш. Тобто це дерева, це листя, це вітер. Особливо дуже люблю літо. От вчора вранці я бігала там навкруг озера, і там дуже класна природа, багато дерев, і тому є від чого черпати це натхнення. Також не можу не згадати один важливий момент. Ти вчилась на диригентському факультеті. Так. І я, коли дивлюсь оркестри, так, коли диригенти ось махають цією палицею, мене завжди цікавило, як вони розуміють, який жест повинен бути, і музиканти як це розуміють. От ти як диригент, розкажи. Розказую. У диригента є своя схема. У кожному творі є схема і свій розмір. Тобто, якщо в нас є в творі розмір 4/4, диригент розуміє, що в нас такий темп, такий розмір. І, звісно ж, оркестр або хор, я навчалася на диригентсько-хоровому, от, вони розуміють, який розмір, що нам потрібно співати, в якому темпі, в якому так. Який так, такий ритм, і диригент надає оцей весь настрій, тримає весь колектив. Отака робота диригентська. Так, а дивись, просто цікаво, знаєш, на практиці. От ми зараз сидимо, спілкуємося, ти як диригент, це повинна якось показувати? Якісь жести є, які показують? Або вища інтонація, або нижче? Вищі-нижчі інтонації такого немає, але динаміка так. Динаміка, коли вступити, в який темп, який ритм, це звісно. Коли зняти, коли закінчити, коли почати. Да, також. Так, ось це почати, а це закінчити. Почати – це в нас люфт, це люфт. Підняти руки, да. А зняти ми робимо такий коловий, да. По кругу, да. Тобто, в принципі, коли тобі не подобається хтось, то можна сказати, на сьогодні твоя історія закінчена. Можна. Клас. Так, Макс, клас. Питаю я. Ти доволі молода артистка. Розкажи, як загалом відбувається твоє от просування творчості і вихід на велику сцену, на велику арену, про свій загалом шлях до популярності?
Угу. Я починаючий артист, я тільки пробиваю свій шлях потихеньку. От, в зв'язку з карантином, звичайно, не так багато концертів, як хотілося, але починаємо трошки готуватися до цього, спілкуємося з різними організаторами і вже плануємо якісь концерти, ну, починаємо домовлятися. От, також я зараз знімаю TikTok у вільний час. Клас. Я роблю кавери українською мовою. Угу. От, трошки і таким займаюсь. Угу. Так, Альона Шевченко, тепер на сьогодні твоя історія закінчена. А ти? А я? Ну, слухай, скажи, що тобі найтяжче дається вже в шоу-бізнесі, от коли ти робиш перші кроки? Найтяжче? Ну, я думаю, що у всьому є якісь свої складності. Не можу сказати, що прям щось дуже-дуже мені складно, непереборно, бо якщо ти цим живеш, воно тебе надихає, то воно тобі і в задоволення. Воно тобі і легко, і просто в кайф. Ну, з кайфом по життю йти класно. Так, зачекай, поки ще є один момент. Так, давай повернемося трішки в історичний екскурс. Ти змусила своїх батьків віддати тебе в музичну школу. Да. Прям змусила. Змусила. Так. Да, була така історія, що в мене мама дуже довго сумнівалася, віддавати мене чи ні. Вона казала мені: «Таня, ну це ж таке тяжке піаніно, це його тащити, це де його ставити, де місце знаходити». От, а я кажу: «Ні, мам, я дуже хочу, я з дитинства прям мрію». Я знайшла, в мене дідусь грав на акордеоні. Я знайшла акордеон вдома, я знайшла ноти. Я ще не розуміла, мені там 4 рочки було, я не розуміла, що це взагалі, я навіть не знала, що це ноти. Думаю, як це цікаво, що ж це таке? Цікаво, баяни, якісь ноти, і я думаю, треба мені навчитися. Я думаю, мама, давай, віддавай мене, будь ласка, музичну школу. От, я все-таки змусила її, от, бо відчувала, що це моє, відчуваю, що я дуже хочу, прагну цього навчитися, пізнати оцей скарб. І так ось і почалось. Клас. Ти розказувала про свій TikTok. Розкажи, як його просуваєш, які відео знімаєш, і загалом, як успіхи? Скільки дописувачів? Дописувачів? Ну, збираємо потихеньку. От. Починала я з першого каверу, в мене була така ідея, прийшла, є пісня Blackpink, How You Like That. І я думаю, що цікава ідея, як би вона звучала на українській мові. How you like that? Як тобі це? І воно в мене в голові крутиться, як тобі це, як тобі це. І я розумію, що непогана ідея, іначе у нас в Україні ніхто не робить ці українські кавери, переклади. Ну, я начебто не багато кого знаю, хто так це робить. Думаю, було б класно зробити. От, і я знімаю How you like that? І скажу, що відгуки пішли класні, тобто людям сподобалося, вже зразу пішли перегляди. От, і поступово почала знімати на Linkin Park, там 220 тисяч набрало, чи 230 вже. От, потихеньку різні такі зарубіжні кавери. І я думаю, що це дуже класно і цікаво почути, як на українській мові звучать от іноземні пісні. А яка пісня найбільше подобається? Мені. Так. Найбільше? Ну, я думаю, що авторські більше подобаються. Ну, так, це класика. Слухай, є якісь у тебе побажання, можливо, ти хочеш зняти з кимось із наших українських зірок дует? От з ким би ти реально заспівала? Ну, окрім Олега Винника, давай. Ой, я тільки хотіла сказати, що дуже хотіла б з ним, звичайно, заспівати дует. Ну, ти як молода вивчишся. Дуже подобається. Я слухаю кожен день, в мене як зарядка, я вмикаю Винника. От, і зразу бадьора. Я, Олега. Ну, у нас просто, знаєш, це така традиція ранкова слухати Олега Винника, щоб прокинутися і зарядитися позитивом. Я це себе класно. Потім відчуваю він теж. Він дуже бадьорий. Так, дуже у нас тут колектив молодих вовчить. Ну, і Вовків.
От, взагалі, ну, мені подобаються наші артисти, мені дуже подобається Хардкіз, мені подобається Монатік, він такий позитивний, класний, активний. От, Тіна Кароль – чудова співачка. От, тобто наші артисти дуже класні. У кожного артиста є своя місія, так? Кожен артист хоче своїй аудиторії щось донести, і дуже важливе. Що ти хочеш сказати своїй аудиторії? Я хочу донести, що треба приймати, насолоджуватися цим життям, прислухатися до себе, до своїх почуттів і дарувати позитив у цей світ. Так. Ну і не можемо не спитати. Поговорили про TikTok, так? Уже хочемо теж бути тіктокерами. Є прекрасні коментарі, які надихають, а є коментарі хейтерського характеру. Як ти відносишся до хейту? Ну, я намагаюсь не сприймати дуже серйозно. Я дуже чутлива людина. Я розумію, що якщо я почну переймати дуже близько, це, звичайно, буде трішки ранити. Але я так трошки з сарказмом читаю і навіть сміюся. Так що можна, якщо хочете анекдоти почитати, то можна почитати коментарі. Клас. А дійсно таких багато? Ні, ну, на щастя, не багато, але трапляється. Це завжди хейт, він завжди є, він був. І це класно, бо це ж завжди як поштовх вперед, і ти розумієш, блін, ну да, класно, треба рухатися далі. І... Кажуть, якщо є хейтери, то ти, значить, попереду, ти вище, і це круто. Бо хейт треба ж заслужити, правда? Ну, звісно. Тут треба кожного дня починати рано о 8-й годині, 3 години сидіти в ефірі, спілкуватися з людьми, щоб заслужити хейт, реально. Ой. Так. Так. І це прикольно, коли є хейт, це класно, це може мотивувати при правильному відношенні. Не можу от оминути увагою Тіана Забель. Забель. Що означає Забель? Цікава історія. Так. Моєї бабусі фамілія Забелла, тому я вирішила її переінакшити. Дуже люблю її прізвище, тому вийшла Забель, а Тетяна – Тіана. І придумала цей псевдонім ще дуже давно, ще в років, можливо, 8-10. Тобто і ця думка в мене залишилась, я вирішила собі так, що буде так. Так буду називатися. От. Клас. Так і є. Так, ну тоді давай привідкрий цю завісу таємниці про майбутні плани. Чого очікувати? Майбутні плани. Ну, звичайно ж, я працюю над новими піснями. Наступна пісня в мене називається «Another World», «Інший світ». Вона така дуже атмосферна, такий типу транс-техно, і вона передає в собі оці всі емоції, які були зв'язані, взагалі вона присвячена карантину, який відбувся, усім переживанням, вона дуже красива, звичайно, хотіла би виконати її в ефірі. Ну, дивись, сьогодні ми просто з тобою поспілкуємось, а коли ти зможеш її виконати в ефірі, ну, правда, якщо ти хочеш акапельно зараз трішки наспівати мотив, так, це буде круто. Але повномасштабний концерт з нашими зірковими гостями ми зробимо трішки пізніше. Добре, добре. Тоді, значить, я її релізну. Так. І тоді заспіваю в наступному ефірі. І це буде дуже круто. Добре. Я думаю, ти ще зараз зробиш отак нам з Альоною. А я співаю. Добре. Ні, дійсно, якщо хочеш акапельно мотивчик, то буде класно. Добре. World has changed. We will not be the same as before. Look around. What makes you want to sing? Close my eyes, open your soul. This is another world. Клас, дійсно атмосферна. Там далі вокалізи. Цю пісню у такому, знаєш, танцювальному реміксі. Вона так і є, вона так і є.
Я собі додаю до плейліста. Дякую, дуже приємно. Клас, дякуємо тобі. Дякую, що була з нами цього раночку. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була Тіана Забель. Молода, амбітна та перспективна співачка. Друзі, аби було таких відео ще більше і ще більше цікавої інформації ми викладали на YouTube, обов'язково підписуйтесь на наш канал «Правда тут» і не пропускайте найцікавіше. І не забувайте про коментарі, лайки та увімкніть обов'язково дзвіночок. We'll be right back.